сім'ї вольній новій. Літературно-мистецьке свято, присвячене Великому Кобзареві, відбулося в Державному театрі опери і балету імені Шевченка. У президії кандидат, члени політбюро, секретар ЦК Компартії України Олександр Семенович Капто, Марія Андріївна Орлик, заступник голови Ради міністрів Української РСР, гості з братніх союзних республік, соціалістичних країн. Відкрив свято поет Борис Олійник. Про неповторний поетичний світ Кобзаря сказав у своєму слові поет Іван Драч. Кобзар належить не тільки Україні, але й усім народам, говорили вірменський поет Левон Міріджанян, казахський письменник Амантай Сатаєв. Значенню творчості Шевченка присвятили свої виступи Шарах Каріх, літератор з Угорщини, Іван Давидков, перекладач з Болгарії. У день народження Великого Кобзаря відбулося засідання Комітету по державних преміях Української РСР імені Шевченка. Голова комітету, перший секретар правління Спілки письменників України Павло Архіпович Загребельник вручив дипломи і почесні знаки лауреатів. Художнику Шишку, публіцисту Стадниченко, письменнику Морозу, мистецтвознавцю Білецькому, митцям Київської кіностудії імені Довженка, кінорежисерові Мащенко, актору Харитонову. Премії також удостоєні народний артист з РСР Бондарчук, інші товариші. Священна Канівська земля. Квіти шани і любові від посланців братніх союзних республік, країн соціалістичної співдружності. Тут біля пам'ятника відбулися шевченківські читання. Свято в сім'ї вольній новій пройшло у рік 60-річчя Союзу РСР. Воно ще раз підтвердило всенародну любов до Тараса Шевченка, великого поета, інтернаціоналіста, революціонера-демократа. Харківське виробниче об'єднання «Турбінний завод». Флагман вітчизняного турбобудування випустив вже не одну машину потужністю в 1 мільйон кіловат для атомних електростанцій. Нині його колектив став на трудову вахту в честь знаменної дати 60-річчя Союзу РСР. Олександр Володимирович Макаров – майстер центрових високого класу. Випуск унікальних машин – важливе і відповідальне державне завдання. Тут потрібен талант, уміння – найкращих майстрів токарної справи. У заводській лабораторії випробувачі ретельно стежать за точністю обробки і монтажу машини, правильністю її центрування. Микола Корнієвич Саулов, герой соціалістичної праці, делегат 26-го з'їзду КПРС, бригадир слюсарів-складальників. Ще й ще раз пильні перевірки, адже турбіна мусить працювати бездоганно. Це золоте правило його передового колективу. Групою конструкторів заводу створено нову турбіну в 750 тисяч кВт. Дві таких турбіни, змонтовані в одному блоці, це 1,5 мільйона кВт енергії. Це економія металу і скорочення процесу виготовлення машин. Цього року харківські турбобудівники взяли зобов'язання надіслати 2 мільйонники на південноукраїнську і Заборізьку атомні електростанції і 2 машини в 750 тисяч кВт до братньої Литви на Інгалінську АЕС. У 1866 році в Києві відкрили публічну бібліотеку, яка налічувала тоді 667 книжок і жодної книжки українською мовою. Багато випробувань випало на долю бібліотеки. В роки Великої Вітчизняної війни фашисти варварські пограбували і знищили її книжкові фонди, зруйнували приміщення.
Державна республіканська бібліотека імені КПРС. Так стала називатися книжкова скарбниця 25 років тому, після своєї реорганізації. У 1966 році за визначну роботу в галузі пропаганди знань бібліотеку нагороджено орденом Трудового Червоного Прапора. Нині в її книгосховищах понад 3 мільйони книжок. Щорічна її книговидача – 1,5 мільйона одиниць. У бібліотеці зібрана література з 60 мов світу. Бібліотека імені КПРС отримує всесоюзний і республіканський обов'язкові примірники друку, готує рекомендаційні бібліографічні показчики, посібники з бібліотекознавства. Її працівники проводять величезну наукову і пропагандистську роботу. Серед них і Євдокія Конинівна Бабич. Особлива гордість бібліотеки – книжкова леніняна 30 різними мовами. Є відомості, що у свій час послугами працівників Київської публічної бібліотеки, як вона раніше називалась, користувалася сім'я Ульянова. Сотні киян відвідують щодня цю унікальну бібліотеку. Увечері в 5 читальних залах зайняті всі місця. Читачі поринають у глибину книжкових знань. Село на нашій Україні не наче писанка село. Ці слова Кобзаря наче сказані про село Дзвинич Богородчанського району на Прикарпатті. Тут живуть і працюють робітники з Солотвинського лісокомбінату. Саме Дзвинич на всесоюзному огляді конкурсі сіл відзначено срібною медаллю за нове будівництво і благоустрій. Триповерховий торговий комплекс – особлива гордість села. Завжди багато відвідувачів у сільській їдальні. Затишно, смачно і дешево. Благоустрій села – турбота депутатів сільської ради, працівників Солотвинського лісокомбінату. Нині завершується будівництво профілакторію для робітників комбінату. Ще одна прекрасна і потрібна споруда прикрасить Дзвинич. Здано черговий будинок. Отримують нові затишні квартири ще 24 сім'ї. Сьогодні на весіллі у шофера лісокомбінату Богдана Годена. Так на ділі здійснюється програма партії «Все для людини, все в ім'я людини».